Доброго вечора. Ну, у нас вечір, по крайній мірі. О, а що таке? Бензина у нас на лівобережному, що-то нету. Непонятна ситуація. Так, мені відписались, що в тупіку 51-ї маршрута. Маршрутки, я так понимаю, правильно? Маршрутка 51-ї. Диспетчер Аня, їй нужна будка. Ну, опять-таки, а де ж я знаю, чого ж мені написали, де той 51-й маршрут? Ну, ось 38-й я бачу, все. А 51-й, може в кого спросити треба? Я, чесно сказати, вам так, я ж не в курсі. Ой, тут переїзд ще не доробили, правда. Бачите, перескакували ми з гори пополам по новій дорозі, вроді би. Кстати, нова дорога, вроді. Але вже успіло провалитись в одному місці. Так, номер 20, це що в нас? Не видно. Якби ж то я ще розбирався, де той 51-й маршрут, було б взагалі шикарно. 51-й, ось. Одну секундочку. Зараз ми припаркуємося, підемо, знаємо. Виділю, так сказати, время спитаю. Так, звати Оня, да, вроді би? Здрасте, будка. Здрасте, Чероня, хто? Будка. Да. Де знаходиться? Лівобережний. Кооператив Лівобережний. Ага. Для того об'яснити. Ви зможете її забрати сам? Я думаю, що да. Тільки треба буде давритися на такий день. Зараз якийсь мій номер телефону. Давайте. Так, мої хороші. Їдемо далі. Опа. Ну що, з задачею справились. 51-й маршрут знайшов. І мене одразу встрітили там. Я був, чесно сказати, здивований. Ну, слава Богу. Значить, передали, сказали. Якщо людині потрібна будка, я з радістю віддав, нехай вона йде на користь комусь. І буде все чудово. Мені вона як би не потрібна. Собаку мені, щоб писали, не треба. Ця собака прибилась до мене, тому я і все робив для того, щоб вона жила. Ну, як вона, бач, ну, я ж не спеціально хотів собаку знайти, да? Вона просто до мене прибилася. Тому я все зробив, щоб їм було комфортно жити в кооперативі. Так, ребята, їдемо далі. Значить, новий асфальт на лівому 3, і он далі в нас ограждення є. Чуть-чуть далі, да? Ограждення це не просто так. Це тут асфальт провалився. Тобто не спіли доробити саме полотно, покриття, да, як уже провалилась яма. Провалилась тут машина, так сказати. Тобто тут серйозна ситуація була. І на цій почві вони розрили і будуть переділювати там щось. Може бути, це спішкою. Висновки робити я не буду, є на це свої експерти. От. Ну, в будь-якому випадку, що-то де-то не учли і вийшла така ситуація. Так, у нас така погода хмарненька. І, так сказати, дощик прокапував. Да, проходьте обов'язково. Ідіть, я не спішу. Голуби вон пасуться. Їм там вічно дають хлібчика, так сказати. Їдемо далі. Тут я можу наблюдати, що тротуар для людей роблять. Ложуть плитку, окультурують, будемо так казати. Напроти оця насип, оце і є у нас, скажіть мені, та я скажу. Ну давайте станемо, вроді інтереса. Це у нас сховище, люди добрі. Оце у нас сховище. Я хочу піти для вас, провірити, що там, дійсно.
працює, не працює, є воно і так далі. Ось вам і все сховище. Ну що, ребята, всі побачили сховище? Я так швидко. Звиняюсь, телефон випав. Всі побачили сховище? І який замок на ньому? Да, написано, що сховище. Дійсно. Сховище. А там знизу замок. Хоча з другої сторони, може бути вход з другої сторони, не знаю. Не можу утверждати і казати. Я щось на другу сторону я не пішов туди. Ну мені кажеться, це вход. Якщо це не вход, хтось знає, напишіть мені, будь ласка. Але бачите, ну як бачите, я все-таки знайшов. Время став і подивився. Я з другої сторони щось не бачу на топтаних тропинок. Хоча не факт. Та ні, нема нічого там. Та нема там ні хрена, не знаю. Так, тротуар на цій стороні, ребята. В процесі ложуть, очень быстро ложуть. Дай Бог, щоб це було качественно. Тому що спешка показує нам, що появляються ями якісь непонятні. Так. Ось така ситуація. Ну працюють, працюють, уже хорошо. Щось робиться, уже хорошо. Хтось заробляє кошти. Хтось буде ходити по цьому всьому, це буде чудово. Я надіюсь, що цей ролик буде хоч трошки інформативний, щоб було інтересно людям подивитися. Значить, ми сьогодні порішали багато питань важливих. Перше, це з будкою ми порішали. Ця Аня мені подзвоне, коли в неї буде можливість за автомобілем. Щоб забрати цю будку, бо мені вона не влазить, я б її привіз би, ну, к сожалению, мені сюди не вперти її. І друге питання, яке мене інтересувало, я подивився на сховище, яке конкретно закрите. Хто за цим стоїть, коли його відкривають, чи його відкривають, біжать, коли конкретно тривога, я не знаю. Мені кажеться, воно, ну, я не знаю, не налажено це все діло, мені кажеться, щось воно таке. Якщо, я ж казав, що якщо всі ті, що пишуть нам, перебувайте в сховищах, і під ними вони думають, що це домівка, то ми там і знаходимося. Ну, в укритті, так сказати. Кожний по своїх квартирах. Сховище не працює. Я чесно думав, воно все время відкрите, хтось за ним закріплений, хтось там доглядається, ну, дивиться там за цим всім ділом, щоб була питна вода там, якісь волонтери. Ну, тобто, я це бачу так, що якісь бюджети повинні кошти виділятись. Якщо там закрито і немає нічого, соответственно, ті кошти, які виділяються туди для людей, для їхніх, ну, для цього діла, то воно не працює. Я ось конкретно зайшов. Тривога може бути через коли вгодно. От конкретно коли вгодно вона може бути, ця тривога. Вона може бути буквально з час, може через 10 минут вона бути. Понімаєте? Сховище закрито, отакий замок висить. Ну, як бачите, така ситуація. Не знаю. Що вам ще розповісти? Це мені питання такі дуже морочили голову, от іменно, я сам хотів подивитися, своїми очима. Я знаю ще одне сховище, але воно не таке може бути велике, туди ближче до АТБ. От, там я теж знаю сховище одне. Там я не знаю, відкрито чи ні, в тих краях якось я не був, Бог його знає. Ну, якщо буду в тих краях, я гляну. Ну, я знаю, там ще одне є, там за АТБшкою туди, в бік трошки. Я щось читав, що оце саме таке величеньке. Ну, але бачите, воно не працює. Так що все для людей. І якщо тут не працює, напишіть, де працює. Я не знаю, може в центрі там, де більше народу, більше люду, більше, якби,
Може, десь воно і є і працює, але тут більше немає. Хто в курсі? Хто з Лівобережного? Пишіть, будь ласка, щоб для понімання. Може, я щось неправий в чомусь, може, воно там якось, не знаю. Може, там просто хтось там відійшов по нужді, так сказати, я не знаю. Ну, сам факт. Я не підгадував время, я не знаю, ну, така ситуація. Так, ну що ж, я двигаюся на центр. Не знаю. Показувати вам щось, не показувати там. В принципі, нічого інтересного немає. Двіжуха, машин куча. От. Пару заправок проїхав. Нема бензину, я не знаю, в чому проблема. Зараз подивлюся, виїду в город, подивлюся. Бо це, я вважаю, якби... Таня каже, що в мене в городі. Та в городі, ну я вважаю, город, це якось правий берег, центр, там всі діла. Більш не знаю. Та город, звісно. Попадуться на моєму путі якісь заправки, гляну, що до чого. Так, БРСМ. Є бензин. Вже хорошо. Трошки вкинемо і поїдемо далі. Так, а тут у нас Макдональдс працює вже давно в цьому місці. Хто знає, той знає. Вічно проїжджаю, машин куча. Ну, вже, мабуть, такого ажіотажу немає. Дійсно немає. Сам факт. А ми їдемо далі. Так, ну що? Ну що, люди мої дорогі? Покатаю вас трошки, покажу, що до чого. Що у нас тут відбувається. Нового вам нічого не розкажу, так що хто жде новостей, пожалуйста, можете переходити на другий канал. А хто хоче просто подивитись, як обстановочка в цілому, то поїхали в місті. Так, значить, тільки що у нас навіть сонечко виходило. Погода така інтересна. Даже вітру немає. От така для рибаків, мабуть, дуже хороша. От. Чуть-чуть вам покажу, хтось казав озерку подивитись. Зараз біля озерки буду проїжджати, мої хороші. Можете подивитися, що тут відбувається на всякий случай, між прочим. Так. Ну тут як обично. Движення автомобілів присутствує прилічне, то есть все нормально. Ох ти, ох ти. Ну скавай мене. Трохи нагліше надо. Чуть-чуть наглеє і буде все хорошо. Ребята, ось вам один вход в озерку. Ось вам один вход в озерку. Понятне діло, що вже воно не працює. 16.53 на часах. Ну, сам факт. Ось вона, озерочка. А ось вони. Паркомісто. Де обов'язково треба платити за парковочку. Іначе чувачки з фотоапаратами чи з планшетиками десь рядом. Вони просто ждуть нагоди сфотографувати. І накласти вам штраф прилічний. Який по бажанню. Ви можете платити, либо не платити. Ну, брати на себе відповідальність, так сказати. Так, ось вам другий вход на озерку. Ось вам другий вход. Понятно, вечір тут уже пусто. Пусто. Ага, тут у нас красненький. Ось вам і озерочка, люди мої дорогі.
Давайте подивиться. Центральний вход. Тут типа. А ми їдемо далі. По якому маршруту вас провести, даже не знаю. Ну, я, мабуть, поверну тут. Так, двигаємося далі. Двигаємося далі, люди мої дорогі. Бачите, щось робить. От бачите, у нас зелений, але ми не їдемо. Але ми не можемо двигатися. Реально дуже багато машин. А може ще плюс хтось просто втикає десь. Що то? Вон теж кран ще один. Такі діла. Так що? Город розвивається. Дуже багато машин. Вон дивіться, що на голові в неї. Якась фігнюшка. Так, люди добрі, ми їдемо. Ми їдемо. Паркомати везде стоят, я дивлюсь, реально. О, тут бачите, як строят хорошо. Тут просто прилично строят так. И тут стройка, и там стройка. Везде. Бачите. Вот такая ситуация. Так, ну добре. Якщо що, вийду ще до вас на зв'язок, бо я вже почти доїхав. Розвернувся і бачив таку красу. Ну як же ж вам її не зняти, гляньте.